проникнення до відділу кадрів Миколаївської міської ради. Ланос на пішоході збив жінку. Чи готове місто до снігопадів? Далі про це у нашому випуску. Телевізійні новини Миколаївщини розпочинають свою роботу. В студії Валентина Гурова. Вітаю. Вчора співробітники відділу кадрів міськради повідомили про злом кабінету, викликали поліцію та написали заяву про порушення. Поліції надали відео з камер спостереження, на яких зафіксовано, як чоловік, схожий на одного з депутатів міської ради, заходить у двері. На запису видно, як людина схожа на депутата Владислава Єнтіна 14 листопада близько 20:25 йде по коридору, заходить до кабінету, потім за кілька секунд виходить, оглядається і знову заходить до кабінету. За півхвилини чоловік виходить, зупиняється, щоб подивитись щось в телефоні, після видаляється. Владислав Єнтін не заперечує свого перебування в будівлі міськради. Якби там я знаходився, я підіймався на третій поверх, заходив туди, до туалету, розмовляв в коридорі. Ну, якби все, що там є, є все на відеокамерах. Але якщо хтось щось ламає, ну, це ж видно. А сьогодні знов ми маємо якийсь там відеомонтаж. Там, де я заходжу в якісь двері, я взагалі не бачив цього відео. Мені подзвонили про нього, розповіли, що я нібито заходжу в кабінет, і при цьому кажуть, що я там ламав двері. Ну, якби все банально. Просто. Двері, що ведуть в приймальню, не закриваються. Їх чоловік, зафіксований на відео, вільно відкриває. Зламані були двері безпосередньо у кабінет відділу кадрів, які були замкнені на ключ. На даний момент встановлюється, чи зникло щось із кабінету відділу кадрів. За даним фактом, поліція веде розслідування. За ним спостерігатимуть і наші кореспонденти. У четвер ввечері 15 листопада в центрі Миколаєва «Ланос» збив жінку, яка переходила дорогу. Автомобіль «Ланос» рухався по вулиці Пушкінській з боку вулиці Шевченко в сторону вулиці Адміральської. На перехресті з вулицею Потьомкінською раптово на проїзну частину вийшла жінка. Намагалась перейти дорогу. Водій не встиг зреагувати і скоїв наїзд на пішохода. У результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждала жінка. Їй на місці події медики швидкої надали необхідну допомогу, після чого госпіталізували в лікарню. Попередньо у жінки перелом ноги. Інспектори патрульної поліції провели лекцію з правил дорожнього руху для учнів початкових класів Миколаївської загальноосвітньої школи номер 14. Ця акція допомагає розповісти дітям про правила дорожнього руху, що потрібно користуватися світловідображаючими елементами на одязі, на велосипедах, на рюкзачку, на курточках, бо зараз вже раніше темніє, і тому їх дуже погано видно. Ми сьогодні поговоримо про це. Дітям розповіли про правила дорожнього руху, запитали, що вже знають школярі. Показали роботу поліцейського під час регулювання дорожнього руху. Увага! Я вам звертаюся. Знову до дорожнього руху і сторони. Дітям роздали світовідбиваючі наліпки, які в темряві видно на відстані 150 метрів, та інформаційні листівки з правилами дорожнього руху. Треба поводитися обережно, не бігати на червоне світло, а то машина може тебе раптово збити. І тому треба ходити завжди з дорослими і по пішохідному переході, і завжди на зелене світло. Я знаю, що треба переходити на зелений колір. Коли загорить жовтий, треба чекати, поки загориться зелений. На червоне світло треба стояти. Можна переходити тільки по світлофору або по зебрі. Патрульна поліція проведе такі зустрічі ще у двох миколаївських школах. Всеукраїнська акція «Я бачу, мене бачать» відбувається в рамках іншої – «Від серця до серця». Проводять її спільно з представниками патрульної поліції. І згідно з статистики патрульної поліції, здається, десь
14 діток за перший квартал 2016 року вже загинули, і більше півтисячі діток вони постраждали. От лише така дуже жахлива статистика, і тому ми вирішили провести таку акцію, щоб діткам ми могли роздати ось такі світовідбивачі, щоб вони наклеїли собі, щоб їх було видно, і пам'ятку взагалі, як треба поводитися на дорозі, що треба робити. Акцію «Я бачу, мене бачать» у загальноосвітніх школах України проводять з 2015 року. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це була остання інформація. Наступний випуск дивіться вже о 8-й годині. Я передаю слово у студію «Нового дня».